Омікрон різко йде догори. Все більше людей скаржаться на погане самопочуття з ознаками застуди. Кількість таких хворих збільшилась удвічі, і наразі лікарі Мечникова, починаючи з приймального відділення, роблять усе можливе, щоб надати допомогу потребуючим. На жаль, крім омікрону розповсюджується штам Дельта, який дає тяжкі ускладнення на запалення легень. Основні симптоми – головний біль, біль в горлі, нежить, лихоманка, підвищена температура. Втрата нюху або смаку не входить в число основних симптомів, які проявляються у людей зі штамом Дельта. Ось чому особи, які заразилися, думають, що у них проста сезонна застуда. Інфіковані ходять на роботу, вечірки, місця великого скупчення людей, наражаючи на небезпеку оточуючих. Зараз COVID-19 більше схоже на сильну застуду. У нас зараз знаходиться майбутніх 20 матусь, які тяжче переносять цю інфекцію. І ми робимо все важливе, щоб надати їм допомогу. 75 людей зараз знаходяться в нашому стаціонарі. Вони всі важкі і середньої тяжкості, 18 із них важкі, вони в реанімації, вони дихають за допомогою кисню, їм надають допомогу реаніматологи. Найважче переноситься поєднання COVID-19 з інсультами та інфарктами. Такий симбіоз залишає мінімальні шанси на одужання. Генеральний директор також повідомив, що спостерігається дедалі більше людей, які хворіють на грип. Насправді грип проходить по іншій симптоматичній картині, але дуже схожій. Ускладнення при грипі, кров розріджується, а при ковіді, на жаль, йде тромбоутворення. Лікування різне. Тому база, яка сьогодні є в лікарні Мечникова лабораторна, дозволяє правильно ставити діагноз. Фахівці нагадують про важливість дотримання санітарних норм та вакцинацію, яка дасть змогу легкому перебігу захворювання і збереже життя.